Вітаю, з вами програма «Навчаємося вдома» на телеканалі «Центральний». Ми допомагаємо діткам навчатися вдома, поки вони на карантині та не мають змоги ходити до школи. І сьогодні ми проведемо уроки для учнів 2 класу. У цьому нам допоможе вчителька Юлія Сергіївна. Ну що, ходімо навчатися? Продовжуємо роботу, мої любі другокласники, на уроці української мови. Зараз для роботи вам знадобиться підручник, зошит робочий, олівець, ручка. Є. А ще не забудьте взяти з собою гарний настрій та бажання працювати. Все взяли з собою? Чудово! Знаєте, що сьогодні, 30 березня, це день, коли весь світ відзначає таке незвичне свято, як день, коли все під контролем. Означає, що все в порядку. До речі, погляньте, у вас зараз в кімнаті все під контролем. Подивлюся і я. Так, все добре. Сподіваюся, у вас також. Нехай ці слова «Усе під контролем» стануть чудовим девізом для нашого уроку. А ще, як і кожне навчання разом потребує правил, я пропоную вам свої правила. Я виконую завдання чітко. Я старанний. У мене все виходить, все окей і все під контролем. Якщо ви приймаєте свої правила, то, будь ласка, ми можемо продовжувати свою роботу. Запишіть у вашому зошиті, для попередньо розгорнувши його, покладіть його похило, спинка рівна, справжні принци та принцеси. Будь ласка, відступіть робочий рядочок або дві лінії і запишіть 30 березня. Пишу чітко, красиво, даруючи свої слова. А поки записуєте, поміркуйте, чи важливо взагалі все контролювати. І що воно таке за слово «контролювати»? Сьогодні ми будемо дуже часто звертатися до цього слова, тому я розміщу його на стіні слів. Контролювати. Звідки походить це слово, що воно означає? Давайте дізнаємось, яка це частина мови. Запитаємо. Що робити? Контролювати. Отже, це правильно, дієслово. І саме ця тема продовжується у нас сьогодні. Ми будемо продовжувати формувати свої вміння, навички, знання про дієслово, а також спробуємо сьогодні все тримати під контролем. Що ж означає слово «контролювати»? Контролювати означає перевіряти когось або щось, інспектувати та наглядати. Поміркуйте, чи важливо все контролювати? Запитайте зараз людини, яка є поруч, як вважає вона. Чи можливо все контролювати? Поміркуйте. Якщо ви оцінюєте, що все можливо і важливо контролювати на найвищому рівні, то подумайте, де б розмістилася ваша думка на шкалі цінностей, де 0 – неважливо контролювати, а 10 – все дуже важливо контролювати. Сьогодні ми з вами будемо допомагати мені контролювати весь навчальний процес. Уявляєте відповідальність? Що ж, доберіть слова, назви, дій, або ми вже дорослі говоримо дієслова, які допомагають людині контролювати справи. Які спадають на думку? Давайте разом прочитаємо ті слова, дії, які дібрала я. Отже, що робити? Телефонувати. Перевіряти. Що робити? Допомагати.
спілкуватися. Що робити? Записувати. Виконувати. Що робити? Рахувати. Та іноді, на жаль, нагадувати. Якщо в нас тут все під контролем, то давайте перейдемо до наступного кроку. Погляньте на цей малюнок. Чи все тут під контролем? Розгляньте, що не так? Які емоції викликає це зображення? Так, як і в мене посмішку. Розгляньте, що роблять головні герої. Риби що роблять? Правильно, літають. Птахи що роблять? Плавають. Ну й дивина, чи буває так насправді? Ні, тоді швиденько проконтролюйте і поставте все на свої місця. Як би це виглядало? Як має бути правильно? Розкажіть, риби що роблять? Правильно, плавають. Птахи що роблять? Чудово, літають. Дякую вам за допомогу. Тепер мені потрібен ваш контроль у підручнику. Розгорніть, будь ласка, свій підручник на сторінці 53. Для тих, в кого немає підручника, не біда. Я про все для вас попіклувалася. Працюйте, будь ласка, з нами. Проконтролюйте, чи всі слова, які записані, це слова-назви дій, дієслова. Для цього їх спочатку потрібно правильно разом прочитати. Починаємо. Читаю. Читання. Пишу. Письмо. Малюю. Малювання. Стрибаю. Граю. Гра. Співаю. Танцюю. Танок. Спілкуюся. Розмовляю. Розмова. Їм. Їжа. П'ю. Бігаю. Їжджу. Копаю. Саджу. Чудово. То чи всі слова – це слова назви дій? Для того, щоб переконатися, слід поставити запитання. Яке, до речі? Що? Правильно. Що роблю? Наприклад, що роблю? Читаю. Так, це дієслово. Що роблю? Читання. Ні, читання відповідає на запитання «що?» І це не дієслово. До речі, а яка це частина мови? Так, це іменник. Супер. Приємно, коли знання не втрачаються, а тільки збагачуються. Оберіть для себе тепер слова, які, зазвичай, дії ми виконуємо у школі. Але попередньо не забудьте записати. Вправа перша. Спинка рівна, літери красиві. Перегляньте, чи красиве ваше письмо. Супер. Отож, ми будемо записувати ці слова у три стовпчики. У школі запишемо. У школі. Оберемо дієслово, яке зазвичай ми робимо у школі. У школі я зазвичай пишу. Отож, дієслово «пишу» я записую до першого стовпчика. Пишу. Тепер погляньте, які дії ви можете зазвичай виконувати удома. Запишемо. Удома. Звертаю увагу, що це одне слово. Що ж ми робимо удома? Удома я зазвичай співаю, але це мій секрет.
співаю. Можливо, є зі мною однодумці? Що робити ви ще вдома? Оберіть і пізніше самостійно запишіть до цього стовпчика. Залишилося ще один стовпчик – на вулиці. Що зазвичай ми з вами робимо на вулиці? На вулиці. Пригадуємо, відкрита літера В. Переглядаємо, чи є наші з'єднання і літери в нас красиві, а спинка рівна. На вулиці. Зазвичай на вулиці я їжджу. Ось таке складне слово, але скільки приємних вражень. Їжджу. Зверніть увагу на букви сполучення ж-д-ж. А що робите ви? Залиште час і продовжіть свої слова у ці стовпчики. До речі, зверніть увагу, а зараз всі справи, які робимо у школі, де тепер ще робимо? Так, зараз ми робимо багато цих справ удома. Ось, наприклад, зараз ми пишемо і навчаємося саме вдома. Я вірю в те, що у вас все вийде. Та чи дійсно ви вже вмієте себе контролювати і чітко знаєте різницю між іменниками, наприклад, та дієсловами? Давайте перевіримо, зігравши невеличку гру. Наше завдання – розташувати слова у дві категорії – іменники та дієслова. Не забувайте ставити питання. Дієслова відповідають на запитання «Що робити?», «Що роблю?», а іменники – на запитання «Хто?» або «Що?». Отож, перше слово – «Писати», «Стати запитання». «Що?», «Робити?», «Писати?». Отже, це дієслово. «Прибирати». «Що?», «Робити», «Прибирати», «Я виконую дію», отже, це дієслово. «Прибирання», о, теж дієслово. Хоча, почекайте, поставимо запитання. «Прибирання» – це що? Це назва процесу. Отже, це іменник, бо він дає назви. «Плавання». Якщо я виконую дію, що робити, то це «плавати», а назва дії тільки – це що? Плавання, отже, це іменник. Спробуйте самостійно. Письмо – це яка частина мови? Правильно, іменник. Пити – це яка частина мови? Ставимо запитання. Що робити? Правильно, це дієслово. В цю гру ви зможете пограти самостійно, а ще навчити своїх товаришів і, можливо, навіть близьких. Ви, напевне, вже теж трохи втомилися, як і я. Повірте, навчатися і навчати – це обидві дуже складні роботи. Тому пропоную вам трішечки відпочити. Погляньте на зображення. Що відбувається? Що тут не так? Що вас дивує? А що смішить? Чи буває так насправді? Ні, не буває. Знаєте, а якби я прийшла до школи і сказала вам: «Любі мої другокласники, уявляєте, сьогодні цілий ранок я спостерігала, як миша ганяє кота». Що б ви на це мені сказали? Чую і бачу вашу посмішку і здивування від те, що Юля Сергіївна говорить якусь нісенітницю. А ще іноді це називають «небилиця». І сьогодні це ще одне слово, з яким ми попрацюємо. Розміщу його на стіну слів. Небилиця. Що це таке? Насправді ви вже й самі зробили висновок. Так, небилиця – це розповідь про те, чого насправді не існує і не буває. Це вигадка, нісенітниця або ще небувалиця. Ось такі малюнки або розповіді створюють для вас, юних читачів, для того, щоб розважити, розсмішити.
Проконтролюйте, як би мало бути насправді, розкажіть. Риби що роблять насправді? Плавають. У дуплі живе хто? Правильно, білка. А ще на дереві не можуть, на жаль, рости цукерки. На дереві росте листя або плоди. Бачу, що ви вдало вмієте контролювати все, про що ми говоримо, можете виправляти, і мені не доводиться при цьому вам нагадувати. Тож я переконана, що завдання вправи 2 на сторінці 53 у підручнику ви зможете виконати самостійно. Тут теж дуже потрібна ваша робота як людини, яка все контролює і все ставить на свої місця. Давайте подивимось на малюнок. Що не так? Прочитайте. Читаємо разом. Олень годує Олю. Як би мало бути насправді? Оля годує оленя. Саме так. Дорога їде по машині. Як має бути правильно? Озвучте. Машина їде по дорозі. М'яч грає Олегом. Ну, така тобі дивина, адже зазвичай Олег грає м'ячем. Я вірю в те, що ви зможете самостійно записати в цю вправу. Не забудьте, будь ласка. Ой, щось я знову починаю вас контролювати. Вибачте, вибачте. І знаєте, маю ще надію вас смішити і радувати. Погляньте знову на цей малюнок. Мені іноді здається... Ой, це не хлопчик з мого класу, до речі. Ні, не він. Ну, слава Богу. Значить, у нас ще є шанс, що у вас все прибрано. Чи хтось таки там себе пізнає? Що ж не так на малюнку? Правильно, іграшки не можуть бути на стелі. Хоча зізнайтеся, ну бувало ж. Що ж, така картинка відбувається тоді, коли додому приходить такий собі пан Перевертас. Що це таке за чолов'яга? Ми можемо дізнатися, прочитавши чудову небилицю, тобто вигадку, Сергія Пантюка, яка називається «Пан Перевертас». Давайте прочитаємо її разом. Знайдіть, будь ласка, сторінку 54. Приготуйтеся до нашого читання. Починаємо. Коли удома все гаразд, приходить пан Перевертас. І тільки поруч він з'являється, одразу все перевертається. Жене до нірки кішку мишка, мене читає зранку книжка, блукає братик по оселі, збирає іграшки на стелі. Змія летить, а птах повзе, горішок білочку гризе, руками я карбую крок, батькам пора у дитсадок. А що далі відбувається у вірші? Прочитайте його, будь ласка, самостійно. Я знаю, як важливо для сприйняття розуміти всі-всі слова. Чи ж є таке слово, значення якого ви не знаєте? Так, карбую крок. Подумайте, що означає карбувати крок? Карбувати крок значить динамічно, яскраво, чітко йти. Ось, наприклад, як піду я для того, щоб повісити це слово до стіни слів. Але зараз я динамічно карбую крок правильно, ніжками, а не так, як герой наш, руками. Правда? Що ж, ми сьогодні провели дуже класний час разом. Ми навчилися все складати на свої місця. І контролювати мені вас зовсім не довелося. І я б хотіла, щоб радощів було більше. Тому якщо вдома хтось забажає намалювати малюнок небувалицю або, наприклад, вигадати цікаву історію, ми з захопленням послухаємо їх у класі. І тоді наша мистецька галерея поповниться чудовими роботами. А я надалі бажаю вам гарного настрою, гарного дня і нехай все буде під контролем. Дякуємо за таке класне заняття. Тепер ми стали ще розумнішими. Так, дітки? Бажаю всім гарного дня і не забувайте, що знання – це наша сила. До нових зустрічей! Па-па!